Отримали ось такі касети, але ми їх придбали в глушному стані, тому зараз наша задача – це їх роз'їдати один від одного та обов'язково перед наступним використанням продезінфікувати. Тому що тут залишилися і якісь спори від тогорічного використання, і земля, і бактерії, тому обов'язково перед наступним використанням ми їх будемо дезінфікувати. Після обробки білизною, після того, як ми все це обробили, ми будемо їх вже промивати. На 10 літрів чистої води одна столова ложка фітоспорину. Що робить фітоспорин? Фітоспорин впливає грибкові захворювання, він попереджує гниль, попереджує чорну ніжку, тому його вирішили використати для профілактики.